перший президент України звертається до французьких підприємців і може розповісти про те, що проживає його країна. Отже, вітайте президента Зеленського, який зараз в своєму офісі. Вітаю, пане президента. Дякую за можливість. Пане голово МЕДЕФ, шановні міністри, шановні члени МЕДЕФ, пані та панове, я вдячний вам за запрошення, за цю можливість звернутися до вас у вашій особі, до усього народу Франції, до кожного, до кожної, хто вірить, що ніхто не має права руйнувати чиєсь життя. І я знаю, що МЕДЕФ об'єднує і захищає інтереси сотень тисяч підприємств Франції. Ви представляєте людей, які створили, розвивають бізнес у різних сферах, абсолютно різні виробництва. Ви представляєте людей, які важко працюють, щоб мати можливість забезпечити своїх дітей, реалізувати свої права. Право жити, право бути вільним, право на щастя, право на добробут, право на житло, на освіту, право на роботу, на гідну оплату праці та інші абсолютно звичні, сучасні людські права. І насправді ваше об'єднання представляє таких саме людей, яких представляю і я, як президент України. Наші люди не хотіли чогось більшого, ніж жити у власній країні, користуватись своїми свободами, працювати заради власного блага і майбутнього своїх дітей. Україна не йшла додому до когось іншого зі зброєю. Українці не збиралися грабувати якийсь інший народ чи якусь державу. Ми дбали про свій соціальний розвиток, про свою демократію і мріяли про те, що одного дня будемо разом з вами і іншими народами Європи в Європейському Союзі. І саме тому почалась ця російська війна проти України. Керівництво Росії побачило, що Україна може стати і стає позитивним прикладом для нашого регіону. Прикладом, що демократія може дати більше суспільству, більше, ніж диктатура. І це здається очевидною думкою в Західній Європі, а на сході нашого континенту, і особливо на території колишнього СРСР, це не очевидний факт. Це потрібно доводити. І Україна робила все, щоб це довести. Наша держава показувала приклад, як без шалених нафтодоларів чи газоєвро дбати про суспільство, як створювати можливості для соціального розвитку, як посилювати регіони держави, а не викачувати гроші з них, як будувати сучасну інфраструктуру, як завдяки відкритості суспільства, сучасності державних інституцій створювати такі можливості для громадян, яких просто немає у інших в нашому регіоні. Зокрема, ми проводили і продовжуємо робити цифровізацію державних послуг. Наша мета в тому, щоб відносини між громадянином і державою, між будь-якою компанією і державою відбувалися взагалі без посередництва чиновника. Це обов'язкова умова для подолання будь-яких корумпованих ризиків і для справжньої свободи людей і бізнесу. Те, на що не можуть наважитись десятки інших урядів. І те, що кожен українець має у своєму смартфоні. Сьогодні це державний сервіс. Державний сервіс «Дія», який дає людям десятки різних можливостей. Від цифрових документів і сертифікатів про вакцинацію до можливості реєструвати бізнес чи платити штраф. Ми поєднуємо нашу економіку, енергетику з європейським ринком та іншими передовими світовими ринками. Ми маємо поклади природних ресурсів, які критично важливі для світової економіки. Зокрема, це літій, це титан, це уран, інші. Україна вже стала гарантом світової продовольчої безпеки. Значення нашого аграрного експорту проявилось на 100%, коли Росія заблокувала українські порти, як наслідок, загострила світова продовольча криза.
Війна Росії проти України – це не просто колоніальна війна у найгіршому сенсі цих слів. Це не просто намагання привласнити нашу землю, ресурси або потенціал наших людей. Росія намагається через знищення України зруйнувати надію усіх народів поряд зі своїми кордонами, усіх народів на території самої ж Росії, на те, що свобода дійсно спрацює, на те, що демократія допоможе із розвитку, на те, що людські права, людська гідність можуть дати суспільству більше, ніж милість якогось там диктатора. Саме тому російська війна проти України така жорстока. Саме тому вона стала тотальною з першої хвилини з 24 лютого. Саме тому російські крилаті ракети, артилерія з першого дня руйнують все. Все, що будували, розвивали покоління українців. І школи, і лікарні, університети, і залізничні вокзали, аеропорти. Це житлові будинки звичайних людей, це фабрики, це хлібзаводи, портові об'єкти. І навіть, знаєте, звичайні шиномонтажі, звичайні шопінг-моли, машинобудівні заводи, водопроводні станції, електростанції. Абсолютно все. Скинути бомбу на пологовий будинок, на театр чи на склад з продовольством для російських окупантів – все одно. І все це їм однаково для них – це мішені. Спалювати міста, робити мільйони людей вимушеними переселенцями – для них це просто інструмент. Бо ціль Росії – знищити Україну як демократію, як соціальну державу, як економічну силу, суспільство, освічених людей, які вміють працювати заради власних інтересів, як всі люди. Але саме тому я вірю у нашу перемогу. Коли хтось воює з цілим народом, у нього немає шансів. Для нас це саме народна війна, а народи нездоланні. І коли у народу такі є друзі, як у українців, перемога стає неминучою. Я щиро вдячний вам, народу Франції, особисто вдячний президенту Еммануелю Макрону за підтримку в цій боротьбі за нашу свободу. Я бачив, як Еммануель шукав дипломатичний шлях, шукав кроки, щоб зупинити війну. Я присвятив кілька років на посаді президента тому, щоб знайти рішення, мирне, дипломатичне, модель співіснування без війни. Але, на жаль, керівництво Росії не хоче жити без війни. Керівництво Росії бачить у вільному і демократичному житті України екзистенційний виклик для себе. Тому вони хочуть воювати, хочуть знищувати. Вони думають, що так можуть убезпечити свою диктатуру на довгі роки. І тому важливо досягти перемоги, важливо робити все, щоб перемога відбулася якнайшвидше. Важливо робити все, щоб Росія більше ніколи не могла шантажувати ані Україну, ані Францію. Ви ще це не відчуваєте так сильно, як ми. І дай Бог, щоб війна не прийшла на вашу землю. Але все це є. Все це їх плани. Не будь-яку державу, будь-яку Європу, європейську державу, ані Європу в цілому. Ні війною, ні енергокризою, ні продовольчою кризою. Важливо відбудувати Україну після війни. Мир для України, гарантії безпеки, відновлення усього, що зруйнували російські окупанти, стануть наочним доказом того, що європейська ідея сильніша, ніж будь-які диктатури. А цінності свободи, рівності, взаємодопомоги долають будь-який терор. І ось чому я звертаюся сьогодні до вас. Україна може дати вам тисячі контрактів, тисячі робочих місць. Нам потрібен ваш досвід, ваша участь у відбудові після бойових дій. Ми розпочали вже зараз на вільній території нашої країни. Ми запрошуємо будівельні компанії Франції взяти участь у відбудові інфраструктури, локалізації виробництва будівельних матеріалів. Запрошуємо компанії, які можуть допомогти модернізацією комунальної інфраструктури. Це водопостачання, очищення води, сортування, переробка сміття. Запрошуємо енергокомпанії у видобуток і зберігання газу, у будівництво зеленої енергетики, виробництво водню, розвиток нашої атомної енергетики. Запрошуємо автомобільні компанії в локалізацію виробництва електротоварів комплектуючих.
Запрошуємо продуктові компанії в агропереробку, виробництво продуктів харчування для 40-мільйонного ринку України та усього ринку Європи, з яким ми повністю інтегровані. І ми прийдемо на всю нині окуповану Росією територію нашої держави, щоб повернути цю територію у Європу. Мабуть, декому з вас вже відомо, що на рівні наших урядів України і Франції ми готуємо проведення в Парижі такої ініціативи восени форуму з питань відновлення України. Я хочу запросити ваші компанії до участі в цій ініціативі. Знаю, що є компанії, які вже відгукнулись, які беруть участь у відбудові України. Зокрема, вдячні компанії Матієр за підтримку у відновленні нашої мостової інфраструктури. Хочу також подякувати регіону Іль-де-Франс за започаткування партнерства з Чернігівською і Київською областями, регіону Грандест, за партнерство з Харківською областю, а також всім іншим малим, великим містам Франції, які прийшли на допомогу Україні в цей важливий, жорстокий час. І пригадую, як минулого року, ще до початку повномасштабної війни, ми бачились у Києві з делегацією МЕДЕФ. Обговорювали гарні ідеї, амбітні проекти. Я хочу підтвердити, ми зможемо їх реалізувати, зможемо зробити дуже багато разом. Бо ми однаково цінуємо свободу, однаково поважаємо людські права, однаково дбаємо про соціальний розвиток. Ми всі люди, ми всі європейці, і цим усе сказано. Я дякую вам за увагу, дякую Франція за підтримку. Слава Україні! Дуже дякую. Дуже дякую. Merci, monsieur le président. Дякую, пане президенте. Ми з вами спілкуємося. Ми спілкуємося з вами в прямому ефірі. Переклад забезпечує ваша сторона, і маю сказати, що вже півроку триває війна. Україна піддається бомбуванням, і є ризик втоми громадської думки. Ви бачите, ми бачимо, що. Що ви дякуєте сьогодні французам, французьким підприємцям, але на вашу думку, чи є ризик, що підтримка Україні ослабне і не буде такою потужною, як на початку конфлікту? Чи ось цей шантаж, цей тиск, який Путін здійснює на Європу, тим паче, наприклад, той шантаж, який ми бачимо з ЗАЕС, чи не боїтеся ви, що... Чи вірите ви, що підтримка з боку французів так само буде продовжуватися, особливо перед зимою? Дуже дякую вам за запитання, Оліса. Ви знаєте, такий ризик є. Ми розуміємо, що посилюють ці ризики і наративи, які впроваджує Російська Федерація завдяки своїй дезінформації. Вона тут... Чесно, треба визнати, вона цинічно, потужно, використовуючи мільярди грошей не для пенсій своїх бідних людей, а використовуючи ці гроші в інформаційному просторі Європи, Азії, Африки, вона тисне, накручуючи наратив, що санкції впливають на світ, на вартість ціни життя у світі, і що немає ніякої війни, і що є якась там операція, але зрозумійте. Я хочу вам сказати, так, ці наративи можуть на когось спрацювати, але на суспільство в цілому світу не мають права, не мають права спрацювати, тому що ми втратимо всі ті цінності, про які я говорю, і я їх просто більш боляче відчуваю, ніж держави, які зараз не на війні. Я це розумію. Я хочу вам сказати, що питання виживання людства – це не тактика. Питання виживання людства – це стратегія.
Це не може бути стратегією сьогодні нашої тільки держави, бо це питання виживання людства. Питання буде виживання Європи. Росія не партнер. Це не партнер, з яким ти можеш конкурувати або зробити гроші, або зробити якесь майбутнє. Що вона робить? Спочатку енергокриза. Ось такі ціни. Сама зробила проблему, а потім зараз вона готова її вирішувати. Ні, не потрібно. Далі ви пам'ятаєте історію з вакцинацією, коли була поширювалася дезінформація, що вакцини не потрібні, що одна вакцина тільки працює супутник, це було всюди. Вона так боролась. Боролась з чим? З життям людей, щоб люди не вірили в вакцинацію, що було дуже багато скепсису. Третя історія. Війна окремо, окей, про нашу війну. Давайте візьмемо на те, що впливає на всю Європу. Заблокування нашого Чорноморського узбережжя. Це що, блокування України? Ні. Ні. Нам достатньо своїх внутрішніх обсягів на багато років, щоб себе кормити цим зерном. Просто воно згніє. Воно не попаде на азійський ринок, в Африку. А через посуху багато європейських держав страждає. І зросли ціни через дефіцит, через те, що вони просто військами, морськими силами, погрозами ракетних ударів заблокували наші порти. Ось що відбувається. І тому не можна втомлюватись від чого, що хліб коштував одну ціну, а зараз 5 раз буде більше, тільки через те, що одна держава не вважає, що можна робити бізнес між суспільством, і суспільством, між державами, можна робити бізнес і робочі місця, і замовлення між державою, і внутрішнім бізнесом, і зовнішнім бізнесом. Чому не можна жити так, щоб конкуренція давала можливість? А вони перетворюють будь-яку свою хвору, амбітну ідею щодо захоплення територій, вони її перетворюють саме на ось такі ризики, як енергетичні, так і харчові. Зараз, як ви сказали, захопили вони Запорізьку атомну електростанцію, 6 ядерних блоків. Це про що ми говоримо? 6 ядерних блоків. Це 6 Чорнобилів на території Запорізької атомної електростанції. Там один блок взірвався. А зараз там у них військові, заміновано. Постріли йшли, коли вони окуповували, вони стріляли по ядерних блоках. Ну так де тут, вибачте, тут питання невтомленості. Це, ще раз я підкреслю, це питання стратегії виживання світу. І я вважаю, що вона повинна будуватись не на тому, що треба зараз вирішити, яка ціна буде газу або енергоресурсів взимку для людей. Люди повинні знати, що через рік, через 2, через 5 вони повинні бути забезпечені. Не можна тимчасово вирішити зараз питання і продовжувати бути на цій голці Російської Федерації. Тому проєкт стратегічного виживання людства, на жаль, сьогодні залежить від людства і їх відношення до Російської Федерації. Ось і все. Ми повинні бути разом, об'єднані, і тоді ми все переможемо, обов'язково всі ризики. Alors, monsieur le président, quand même, vous vous adressez à des entrepreneurs. Пане президенте, ви звертаєтесь до французів, до підприємців, які цієї зими можуть втратити енергопостачання або збільшення цін, і, можливо, їм доведеться зачинити свої підприємства при зростанні цін. І що ви можете сказати підприємцям, які таким чином мають понести ці втрати через війну? Я розумію, що ці втрати можуть бути. Ми попереджали, що дефіцит електроенергії Росія буде робити. Ми це попереджали ще до повномасштабного вторгнення. Ми говорили, що треба зробити превентивні санкції, тому що Росія буде штучно розказувати, що вона не може постачати. А потім, як вам відомо, там десь на кордонах з Фінляндією, вони палять сьогодні мільйони тонн газу. Просто випалюють, щоб не постачати Європі. І ось що відбувається. Тобто вони будуть це робити. Комфортної ця зима не буде. Але їх треба ставити на місце.
Бізнесу треба виходити з Російської Федерації. Вони не можуть заробляти гроші. Вони не можуть комфортно відпочивати на узбережжі Франції. Що ж вони так не люблять Європу, а всі віли купують у Франції, у Італії? Що ж вони говорять, що їх цінності ці не цікавлять, а відпочивають вони в Європі? Займаються шопінгом, купують нерухомість, відкривають бізнеси, відкривають рахунки. І коли вони будуть знати, що під ризиком все це їх закриття, що уходить бізнес французький з російської території. І все це буде відбуватися, якщо вони не припинять цю деструктивну, терористичну, абсолютно терористичну свою програму і пропаганду. Я думаю, що можна говорити з ними точно. Франція може говорити. Якщо Франція залишає, бізнес залишає собі той чи інший обсяг газу або енергоносіїв, можна диктувати і свою ціну. Не можна бути постійно в пасивній такій ситуації. Я вважаю, що Франція держава не слабша Російської Федерації, а бізнес так точно. Я в цьому впевнений, що можна показувати свою єдність і показувати, як відноситься французький бізнес до деструктивної політики Російської Федерації. Що стосується електроенергії, я вам наведу приклад. Сьогодні Україна, у нас 15 ядерних блоків. Ми генеруємо велику кількість атомної електроенергії. Ми підключились, до, незважаючи на війну, до європейських мереж. Ми готові забезпечувати Європу електроенергію. І дешевше, набагато дешевше, ніж сьогоднішня ринкова ціна. Monsieur le Président, il y a une question fondamentale. On a vu Пане президенте, є фундаментальне питання. Ми бачили, що влітку були прийняті надзвичайно важливі питання, зокрема щодо прийняття кандидатури України до Європейського Союзу. Сьогодні стоїть питання, чи Україна готова доєднатися до Європейського Союзу, чи готова вона дотримуватися європейського права, правил ринку, наприклад, для компаній, чесної конкуренції, прозорості, чи можете ви сказати кілька слів про те, якою сьогодні в цьому сенсі є Україна, і чи буде вона готовою після війни приєднатися до Європи, і за яких умов? По-перше, я хочу подякувати Франції, всім країнам Європейського Союзу, але хочу відзначити головну роль, одну з головних ролей саме Франції і президента Макрона в цьому. Тому що під головуванням Франції в цей час в Європейському Союзі ми отримали статус кандидата в члени Європейського Союзу. Європа буде тільки пишатися відносинами з Україною. Україна реальний партнер, Україна смілива держава, абсолютно порядна і чесна, і патріотична. Я думаю, впродовж цієї війни всі це побачили. Другий аспект, я вам сказав, да, виклики енергетичні сьогодні одні з найстрашніших. Я вам привів приклад щодо європейських мереж. Ми готові забезпечувати і бути стабільним постачальником енергоресурсів в європейську державу. Що стосується сільського господарства, також, якщо б не це блокування і не ці ризики, багато, я думаю, країн або суспільств країн навіть не знали, якою кількістю, яким обсягом харчової продукції готова Україна забезпечити світ, допомогти в Європі. І це не питання в тому, щоб ми могли продавати свої сільську продукцію. Ні, це питання в тому, що ми якраз навпаки запрошуємо всі компанії європейські, які мають провідні технології, вкладатися в переробку сільського господарства, приходити на наш ринок, отримувати нормальні, відкриті, конкурентні умови. А щодо конкуренції і до прозорості, про те, що ви сказали, ми проводимо всі правові реформи, ми проводимо антикорупційну стратегію, у нас все це працює, і у нас реально на сьогодні, вибачте, може це дуже пафосно прозвучить, але з точки зору цифровізації ми знаємо, що найкраще, як уйти від тієї чи іншої корупції, це дати людям можливості мати всі послуги оцифровані. Да, і ми це саме робимо. І ми це зробили вже на високому рівні. Я впевнений, що ми одні з найкращих сьогодні на європейському континенті. Très courte question, monsieur le président. D'abord, і ще два короткі питання.
Як, скільки ви можете оцінити відбудову, вартість будови України? В Лугану називалися 600-800 мільярдів, але можливо, можете уточнити цю вартість, тобто скільки буде коштувати відбудова України і чи потрібен Україні план Маршала? 600-800 мільярдів – це те, що говорили в Лугано. Сума була публічно, говорилось, що ми вважаємо, що руйнація була таких обсягів з перевіреною аналітикою, руйнація саме таких обсягів. Щоб все наново відновити, треба такі обсяги. Сьогодні мені вам складно сказати. Чому? Тому що війна не закінчилась. Я не можу сказати, скільки потрібно буде грошей, і тому я думаю, що треба зосередитись на fast recovery речах, на тих швидких речах, і це менші суми, але вони потрібні зараз. Я би вам сказав, як громадянин України, як президент, я би зосереджувався сьогодні на відновленні швидко інфраструктури, освітньої інфраструктури, портової інфраструктури, транспортної інфраструктури і житло для людей. Бо наша задача – повернути людей. Люди в державі – це гроші в економіку. Як би це не звучало прагматично, але це так. Бо хтось має працювати і наповнювати податками бюджет, з якого і фінансується все інше. І тому я вважаю, я би на цьому зосередився сьогодні. Це fast recovery план. Швидкі речі, які можна робити вже зараз. І вже зараз, тому я і запрошував ваш бізнес приходити, використовувати всі ці можливості і допомогти нам в цей час, щоб запрацювала держава, щоб всі люди, які вимушені переміщені особи, мали куди приїхати. Це робоче місце, де жити, школа або садочок для дітей. Merci, monsieur le président, d'avoir accepté. Дякую, пане президенте, що погодилися відкрити зустріч французьких підприємців. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви приїхати до Франції? Тому що ви дійсно є втіленням опору, ви вижили. І що ви можете сказати французьким громадянам, в чому війна вас змінила і змінила Україну? Ви знаєте, я хочу пояснити. Навіть не пояснити, напевно сказати пару слів щодо Франції. Ви знаєте, у нас зараз війна, і в Україні у нас є місця, окопи, в яких сьогодні гинуть наші воїни, герої. І також є вулиці деокупованих міст, де люди вже виходять на вулиці і гуляють. І ті люди, що в окопах, не заздрять тим, що гуляють. І навпаки, бо ми розуміємо, що війна є війна, і люди повинні все одно жити, і люди повинні працювати і дихати. І так само зараз, сьогодні, коли я дивлюсь на вас, і ви знаходитесь в такій сонячній атмосфері, я хочу вам сказати і пояснити, хто ми такі. Ми не заздривимо вам в тому, що ми в окопах, а ви там. Ви це заслуговуєте. Я навпаки. Хочу вам сказати, що в цій атмосфері, мирній атмосфері, в якій ви сьогодні знаходитесь, будь ласка, захищайте цю атмосферу. І сьогодні у вас є така можливість, коли війна йде на нашій території, допомогти нам, щоб будь-яка війна, будь-яка криза не прийшла до вас. Не прийшла до вас і не зруйнувала все те прекрасне, тепле, сонячне, що у вас зараз є, з чого ви отримуєте задоволення, і це ваше абсолютне право. І за це право ми сьогодні боремось. Тож не втомлюйтесь, будь ласка, від війни в Україні, бо вона війна за той спокій, який є сьогодні у вас. Я від душі і серця вам цього бажаю. Дуже дякую.